У випуску про таке. Син Бекхемів покинув навчання. Ріана кардинально змінила імідж. Віра Брєжнєва заінтригувала новим проектом. У вересні цього року старший син Девіда та Вікторії Бекхем, Бруклін, вступив до престижного вишу у Нью-Йорку. Хлопець захоплюється фотозйомкою, тож і кафедру обрав відповідну. Втім, схоже, юнаку вже набридло його захоплення, і він вирішив покинути навчання. Подейкують, хлопець весь цей час сумував за рідними, які проживають у Лондоні. При цьому і сама Вікторія аж ніяк не засмутилася з приводу такого рішення сина і вже з нетерпінням чекає його повернення. Проблема зайвої ваги після пологів знайома не лише простим смертним. Зіркам теж доводиться докласти зусиль, аби повернути звичні форми. Новоспечена мама Хлої Кардашян теж стикнулася з такою проблемою, але все ж змогла взяти себе в руки. Стимулом для Хлої стали невдалі знімки папараці, зроблені відразу після пологів зірки. За 3 місяці занять Кардашян вдалося скинути 15 кілограмів. Про свої результати вона написала в блозі. 12 липня Тру виповнилося 3 місяці. Я, правда, не очікувала, що до цього моменту зможу так схуднути. Адже перші 6 тижнів мені не можна було посилено тренуватися. Я скинула 33 фунти. До сих пір в шоці. Зірка звернула увагу і на те, що прийти в форму їй допомагає не дієта, а фізичні вправи. Глої проти жорстких обмежень в їжі і вважає, що програма харчування повинна бути складена індивідуально для кожної людини. Американська співачка Ріана досить часто експериментує з образами. Проте днями артистці вдалося вразити шанувальників дійсно кардинальними змінами. 30-річна зірка стала платиновою блондинкою і вирівняла волосся. Раніше зірка пробувала різні відтінки, проте блондинкою не була вже давно. Можливо, нова зачіска пов'язана зі змінами в особистому житті, хто зна. Схоже, судова тяганина Джонні Деппа, яка триває майже 1.5 року, наблизилася до фіналу. Актор і його колишні фінансові менеджери закінчили сперечатися через витрати голівудської зірки і дійшли згоди. І хоч рішення суду залишилося закритим, за словами наближеного джерела, Депп його повністю програв. Це сталося на тлі можливого банкрутства актора. Нагадаємо, в січні 2017 року Депп подав до суду на представників The Management Group, звинувативши їх у шахрайстві і неправильному витрачанні його грошей. Фінансова суперечка в суді, в ході якої актор вимагав відшкодувати йому 25 мільйонів доларів, супроводжувалася скандалом в пресі. Опальні менеджери актора оприлюднили подробиці його екстравагантного способу життя. Представник актора зазначив, що Джонні не сперечатиметься з рішенням суду і сконцентрує усю свою увагу на кар'єрі. Щоправда, адвокат змовчав про нову судову тяжбу, яка загрожує його клієнту. Минулого тижня член знімальної групи фільму «Місто брехні» Грег Брукс звинуватив актора в нападі і подав на нього до суду. Відносини колишнього подружжя 54-річної зірки друзів Кортні Кокс і актора Девіда Аркета останнім часом помітно зіпсувалися. Ще нещодавно вони спілкувалися цілком мирно, але зараз почали відчайдушно сваритися через свою дитину – 14-річну доньку Коко. Кортні розлучилася з Девідом ще в 2010 році, а офіційне розлучення оформили, коли Коко було 9 років. Вона була довгоочікуваною і вистражданою дитиною для Кортні, адже довгий час зірці не вдавалося завагітніти. Можливо, через це Кокс завжди буквально здувала порошинки з Коко, намагаючись зберегти її від бід. Але якщо коли дівчинка була маленькою, це не викликало у неї протесту, то тепер, коли вона стала підлітком, все змінилося. За умовами розлучення з Аркетом, опіка над Коко дісталася Кокс. І Девід намагався не втручатися в виховання дочки, вважаючи, що Кортні все робить вірно. Однак віднедавна Коко почала безпреривно скаржитися йому на матір, запевняючи, що та не дає їй кроку ступити без свого контролю. Девід злякався, що дівчинка, яка знаходиться зараз в складному віці, може почати бунтувати всерйоз, і це може скінчитися погано. Тому він звернувся до Кортні з проханням перестати так жорстко контролювати дочку, але та навіть слухати не захотіла свого колишнього. Аркет, не дочекавшись від колишньої дружини розуміння, пригрозив подати до суду на перегляд умов опіки над Коко. І це цілком може скластися для Кортні тим, що вона втратить дочку. В наші дні блогінгом вже нікого не здивуєш. Всі ми так чи інакше маємо відношення до блогер-сфери. Хтось пише пости, хтось співпрацює з блогерами, а хтось просто насолоджується читанням. Блогінг як професія, за яку автори отримують прибуток, також не рідкість. Поглянувши на список найбільш високооплачуваних блогерів, ви відразу зрозумієте, чому автори вважають за краще працювати саме в цій сфері. Проте створити успішний і якісний контент не так-то просто. Крім вміння талановито писати, блогер повинен володіти фінансовим чуттям.
друзям і бути азартним. Стати відомим блогером, виділятися з величезної кількості інших авторів почесно. Особливо, якщо враховувати той факт, що кожен місяць в світі створюється близько 34 мільйонів нових блогів. Отже, зірки блогсфери і їх заробітки. Едісон Тен – співзасновник і виконавчий редактор сайту про новини електроніки і техніки. Якщо ви шукаєте характеристики новенького iPhone, iPad або будь-якого іншого гаджета, Тен вам точно сподобається. Адже саме на цьому і спеціалізується його SlashGear. Більшу частину прибутку Тен отримає від так званої плати за клік. SlashGear визнаний одним з найуспішніших контентів, а його місячний заробіток складає в середньому 80 тисяч доларів. Не менш популярний колега Едісона – Мет Маршал. Його блог існує вже 12 років. Пізніше він заснував VentureBeat – ресурс про новини зі світу технологій. Новини сайту стосуються не тільки технологій, а й фінансів, інвестицій, реклама, стартапи та інше. Ресурс приносить Мету 100 тисяч доларів щомісяця. Джина Трапані – найуспішніша жінка-блогер. І якщо ви думаєте, що вона розповідає про модні новинки та тренди у світі краси, ви помиляєтесь. Джина – активістка соціальних медіа. Щодня вона розповідає своїй аудиторії, як полегшити своє повсякденне життя. Іншими словами, Трапані вигадує різноманітні лайфхаки, що наразі користуються шаленою популярністю. Тож не дивно, що місячний прибуток зірки інтернету складає не менше 110 тисяч доларів на місяць. Якщо ви збираєтесь у подорож, доречним буде зазирнути у блог Джейка Добкі. Чоловік створив власний сайт, на якому розміщує пости про культуру, їжу, події та виставки. До того, як Джейк вирішив стати блогером, його головним захопленням була фотозйомка, тож контент Добкі наповнений яскравими та якісними знімками міст. Тревел-блог приносить йому більше 100 тисяч доларів на місяць. Якщо вам потрібна порада про те, як заробити багато грошей, вам допоможе блог Тімоті Сайкса. У блозі автора ви знайдете надихаючі статті про бізнес, фінанси, інвестиції, акції та підприємництво. Сайкс – справжній фахівець по акціях, адже він сам отримує по 2 мільйони доларів на місяць завдяки фондовим операціям. Ну а блог стабільно приносить Тімоті до 200 тисяч доларів. Гроза усіх голівудських зірок – блогер Маріо Лавандейра. Чоловік першим дізнається про пікантні подробиці з життя знаменитостей і одразу ділиться гарячими новинками зі своїми шанувальниками. За це Маріо отримує від 200 до 400 тисяч доларів на місяць. І нарешті абсолютний рекордсмен серед блогерів – Майкл Арінгтон. І його прибуток – 800 тисяч доларів на місяць. Мережі Майкла прозвали пророком Силіконової долини або найвпливовішою персоною в світі нових технологій. Хоча швидше за все, якщо ви з розуму сходите від гаджетів, техніки і соціальних медіа, то ви вже в курсі, хто такий Арінгтон. Колись кожному з цих багатіїв хтось сказав, що блог – це справа ненадійна. Тепер же їм заздрять і до них прислухаються в усьому світі. Тож, якщо ви маєте ідею, не бійтеся скоріше втілити її у життя. Хто зна, можливо, колись і ваше ім'я з'явиться у списку Forbes. Аліса Пяткова, Lounge News. Співак та саунд-продюсер Рожден Анусі все активніше розвиває свою кар'єру. І нещодавно зважився на кардинальні зміни, зокрема в своєму іміджі. Під час гастролей Рождена шанувальники опублікували знімки зі співаком. На фото видно, що артист коротко підстриг волосся, практично поголився і змінився до невпізнаваності. Варто відзначити, що Рождену личить новий імідж, що також підкреслили і його фани. Відома співачка та екс-віагрянка Віра Брежнєва зніметься в кіно в Росії. Про це артистка розповіла в своєму інстаграм-аккаунті. «Поки я знімаюся в кіно під Петербургом, про яке поки що не можу нічого розповідати і показувати свої образи, вирішила згадати відпустку і показати щасливе фото мого червня», – написала Брежнєва під фото. На знімку артистка позує в білому брючному костюмі і водночас виглядає сексуально та елегантно. Шанувальників захопив світлий образ Віри. Українська співачка Тоня Матвієнко, дочка знаменитої артистки Ніни Матвієнко, вирушила в подорож до далекого Сінгапуру. «Сінгапур почує українську пісню», – підписала артистка фото з авіаквитками. Крім цього, співачка опублікувала кілька знімків і яскраві відео новітніх хмарочосів. Раніше в одному з інтерв'ю Тоня зізналася, що була обрана для того, щоб представити Україну з новим виступом перед президентом Сінгапуру. Акторська професія – це не тільки слава, гроші і мільйони шанувальників. Це ще й величезні жертви, на які деколи йдуть актори заради отримання бажаної ролі. Іноді ці жертви аж надто великі. До того ж, до успіху і популярності знаменитості отримують серйозні проблеми зі здоров'ям. У лютому 2016 року в прокат вийшов фільм «Дівчина з Данії»,
в якому Едді Редмейн зіграв головну роль. Спочатку він був звичайним хлопцем, якому потім довелося перевтілитися в жінку. Причому не тільки ззовні. Актор не лише примірив на себе плаття і макіяж, а й навчився всім жіночим манерам поведінки, рухам рук, поворотам голови і багатьом іншим дівочим штучкам. У картині «Мене там немає», що вийшла в 2007 році, акторка Кейт Бланшетт перевтілилася в відомого музиканта Боба Ділена. І, до речі, їй це вдалося чудово. До речі, крім неї, в роль співака вжилися і інші актори – Річард Гір, Хіт Леджер, Бен Уішов і Крістіан Бейл. А ось відомому красунчику Меттю МакКонахі довелося і взагалі змінитися до невпізнаваності у стрічці «Золото». Заради ролі безнадійного золотошукача акторові довелося набрати вагу і приміряти на себе досить дивну зачіску. Довге волосся з боків і велика лисина зверху. Щоб отримати омріяний Оскар за фільм «Легенда Гю Гласа», Ді Капріо довелося не тільки мерзнути під час зйомок, плавати в холодній воді і повзати по землі, а й відростити волосся і бороду. У такому вигляді голівудський актор схожий на справжнього мисливця з далекої півночі. Довгоногій блондинці Шарліз Терон теж прийшлося нелегко під час зйомок картини «Таллі», що лише нещодавно вийшла на екрани. Красуні довелося перетворитися у неохайну, товсту, багатодітну мати, аби повністю вжитися в образ. 16 зайвих кіло та неперевершена акторська гра, і фільм вийшов дійсно шедевральним. Ось так нелегко доводиться акторам, хоча все ж таки всесвітня слава, багатомільйонні гонорари та головне – любов глядача того варті. Яна Мацієвська, Аліса П'яткова, Lounge News.